Два світових рекорди, феєричні салюти та божевільні запливи. Як у світі зустріли початок нового десятиріччя? Детальніше розкаже Ольга Жадецька. Уже культовим падінням кришталевої кулі на Таймс-сквер відзначили настання 2020 року у Нью-Йорку. Щоб побачити цей момент та відчути неповторну романтичну атмосферу, до міста Яблука з'їжджаються тисячі і тисячі туристів. Місця займають ще зранку 31 грудня, адже надвечір на площу просто не потрапити. Тож як втомлені і щасливі гості Таймс-сквер розходяться відпочивати, Новий рік разом із феєричними салютами добігає нарешті й до Західного узбережжя. Чудернацькими феєрверками запалало і небо над легендарним пляжем Капакабана у бразилійському Ріо. Такі сильні емоції неймовірні. Це моя мрія, яку я досі бачив тільки по телевізору. А тепер от разом із сином навіч. Для мене це найкращий у світі подарунок. Неабияк постаралися вразити глядачів у Арабському Еміраті Рас Ель-Хайма. Там новорічні салюти встановили одразу два рекорди Гіннеса. За найбільшою кількістю дронів, що одночасно запустили феєрверки, їх було аж 173. А також запалили у нічному небі найдовший вогняний водоспад. 3788 метрів 86 сантиметрів. Це новий світовий рекорд Гіннеса. У Парижі вишукані феєрверки та лазерне світлове шоу освітило Тріумфальну арку. Динамічні проекції миготіли зображеннями Лувру, Ейфелевої вежі та інших візитівок французької столиці. Осяяні святковою червоною ілюмінацією Єлисейські поля зібрали десятки тисяч туристів з різних куточків світу. Бажаю вам йти за своїми мріями, відкривати для себе світ та подорожувати. З феєрверками увійшли у друге десятиріччя 2000-х і в інших європейських столицях. Весело жителі ЄС провели 1 січня. У Берліні цей день згуртував поціновувачів здорового способу життя. На 49-й щорічний марафон зібралося кілька тисяч бігунів. Я не даю собі новорічних обіцянок. Якщо ти хочеш чогось досягти, вони не потрібні. Просто треба робити це протягом року. Я хочу лишатися здоровою, розважатися і насолоджуватися життям, і робити щось добре. Участь у марафоні сьогодні – це мій внесок. Напевно, у менш здоровий, зате екстремальніший спосіб 1 січня відзначили в Італії, Франції та Нідерландах. Тамтешні відчайдухи влаштували купання в крижаних водах із келихами шампанського та в маскарадних костюмах. Класно, але холодно. Це божевілля. Святковий новорічний дух у Європі витатиме ще до кінця тижня, а от від наступного понеділка старий світ повернеться до звичайних робочих буднів. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер».